Втикався на цих. Є твой. Ти дивися, де твали. Оператор. Їдеш як серед своїх. Так класно виходить. 3. 1, 2, 3. Один, два, три. Ніхто би не хотів. Один, два, три. Один, два, три. А, я другий. Вау! Діва так діва. Отлично! Розслава! Не помри, не помри, не помри. Man. Передня гальмо натискав. А я не тискав. Та тискав, заблочено було. То випригнуть хочеш, що ти там мало бути тут 180, але мене ніхто не пустить. Давай, їбось! Отлично, я трансферну. Живи? Ага, вообще ніхера не видно. Ебаный ты крик! Вот за удары! Пиздец.